трудно вивести ось яку мораль для української праці. Праці тої, видно, тепер не так-то багато. Вона не систематична, часом не свідома, не організована. Більше праці, більше думки, більше організації, але й менше сектярства. Говорячи на християнський лад, можна сказати словами проповіді Йоанна Златоуста на Пасху: «Іди і постивши, і не постивши». Христос приймає того, хто прийшов зрання, і того, що прийшов у 12-ту годину, писав він своїм надністрянським кореспондентам. Звучить так, нібито написано сьогодні, а насправді ще в позаминулому столітті. Михайло Драгоманов, слава Україні! Молоді роки уродженця славного Гадяча проходили в стінах Полтавської гімназії та залах історико-філологічного факультету Київського університету Святого Володимира. Друзі відзначали неабиякий потяг його до праць сучасних йому провідних європейських та російських вчених Фрідріха Шлосера, Дмитра Бентиш-Каменського, Томаса Макалея. У 60-ті роки 19 століття Михайло Драгоманов знайомиться із видатним інтелектуалом Володимиром Антоновичем. Саме в ті роки починається його активна діяльність у першій, тепер вже легендарній українській національній організації. Київська громада об'єднала вершки тогочасного українського інтелекту. Під його пера виходить малоросійське народне предання і розкази. Він редагує популярний київський телеграф, натхнено працює у Південно-Західному відділі Російського географічного товариства. У 1875-му через доноси та так звану політичну неблагодійність, а насправді відданість українській справі, 34-річний Михайло вимушений емігрувати до Женеви. Саме там почав видавати перший широковідомий український часопис «Громада». Згодом переїздить до Софії, активно викладає в тамтешньому університеті, досліджує болгарський фольклор, пише відому працю «Чудацькі думки про українську національну справу». Затято критикує так званий Емський указ, який фактично заборонив українську на теренах Російської. Вся історія його життя, вся його діяльність – приклад протистояння, війни, битви між романтичним героєм та викликами тодішньої епохи. Битви нерівної, сповненої болі, страждань, тимчасових поразок, яким, здавалося, не буде кінця. Але він переміг. Саме Михайло Драгоманов увійшов в історію нашого народу, в історію України, як творець та ідеолог модерного українства, творець та ідеолог нової європейської України. Михайло Драгоманов, слава Україні!